Пані Євгенія, жителька Яршави, кілька місяців тому перехворіла коронавірусом. Жінка каже, перебіг хвороби був складним. Ще важче далися її наслідки, тому вже записалася на вакцинацію. Я особисто це пережила, знаю, як це і що це таке коронавірус. Я думаю, що досить важливо вакцинуватися, тому що це свого роду захист. Та не всі жителі Яршави бажають щепитися. А яка різниця, і так? Різниці немає ніяк. Хоч так, хоч так. Все, що теж вакцинуються від коронавірусу, теж саме і вмирають. Як за границю, так то єдно. Дякую. Голова ОТГ розповідає, думки жителів з приводу вакцинації розділилися. Хтось вакцинується, інші ж вірять у поширені міфи. Процес іде, він іде природньо, тому що страх є до всього, це однозначно. Сьогодні ми забезпечили всім, чим можливо, щоб людина могла спокійно прийти в будь-який пункт лікарської амбулаторії у будь-якому населеному пункті нашої територіальної громади і здійснити прививку, вакцинацію. Вакцинами ми забезпечені. Аби налагодити процес та попередити захворюваність, в ОТГ проводять просвітницькі заходи. На екрані в центрі міста транслюють соціальний ролик. Вплив вакцини пацієнтам роз'яснюють сімейні лікарі. Особисто кожен сімейний лікар і медичні сестри звертаються до своїх пацієнтів і декларованих пацієнтів, закликають на щеплення. У мене особисто 30% щеплено. Пункти вакцинації є у кожній амбулаторії територіальної громади. Зокрема, в Іршаві він працює щоденно. Тут наявні три види вакцини – Pfizer, CoronaVac, AstraZeneca. Тримайте. 30 хвилин знаходитися в коридорі на території амбулаторії. Сумка холодильник з холодовими елементами. Вакцина знаходиться в центрі. Нам видають по потребі. По кількості пацієнтів, які до нас звернулися. Лікарі наголошують, тільки здобувши колективний імунітет, вдасться здолати пандемію.